Наземний перехід на проспекті Правди здадуть в експлуатацію вже 15 грудня. Принаймні, так обіцяють обласні чиновники. Підрядника визначено, роботи розпочалися. На завершення будівництва об'єкта виділено 17 мільйонів гривень. Про унікальний проєкт, який розморозили після дворічного простою, розкаже Ольга Плужник. Мешканці проспекту Правди вже й не сподівалися, що наземний перехід добудують. Кажуть, перейти дорогу у них на масиві дуже складно. Інтенсивність автомобільного руху людей лякає, тому перехід – дійсно вихід. Обов'язково потрібен, тільки його треба закінчити. Зачастую іномарки їдуть і не реагують на сигнал світофора. Тобто їм треба, вони їдуть. А тут я буду з дитиною йти, по крайній мірі, безпечно. У мене дитина тут садик, і мені туди переходити. Я знаю, що там уже ніхто не вилетить. Треба пробки обирати. Движение машинам, пешеходы пройдут поверху. Перехід направді за проектом унікальний. Тут будуть сходи, ескалатор та підйомник для інвалідів-візочників. Матусям з колясками допомагатиме черговий. Та поки все це тільки на папері. Завершить роботи, кажуть обласні чиновники, ще до Нового року. Зараз закуповують матеріали, а от бетонну заливку вже виконали на 70%. Йде підготовка, в тому числі це прирізка граніту. Вот для облицовки павильонов. Также подготавливаются балюстрады для окончательного монтажа 4 эскалаторов, которые в составе этого проекта. Вот. Заключаются договора на изготовление резинового покрытия пешперехода. Вот. Также закупаются материалы для завершения работ по энергоснабжению, связи, сигнализации. Обласні чиновники наголошують, перед тим, як продовжити будівництво, звернулись до лабораторії. Фахівці перевірили конструкцію, висновок – металеві балки у належному стані. Тому вже в понеділок тут працюватиме 20 робітників. Будуть вже укладувати граніт, стекло, кровлю. Ми плануємо його ще перекрасити. Оскільки збудування простояло практично 2 роки під відкритим небом і потребується покраска, для того, щоб він приобрел відповідний вид. А ось пішохідний перехід тут взагалі приберуть. На місце зебри встановлять огорожу. Не буде там і світлофорів. Зручно буде і водіям, і пішоходам. Ольга Плужник, Іван Біленко. Деталі.